Мене звати Анастасія Сисенко. Я навчаюся у Львівській національній музичній академії імені Лисенка у класі Віктора Камінського. Сьогодні прозвучить мій твір, що має назву «Reaction» у виконанні Маркіяна Максимєва. Цей твір був написаний у 2020 році в рамках майстер-класу нової музики «Корс» і прозвучав вперше на фестивалі «Контрасти». Під час роботи над твором спочатку я хотіла назвати його «Ерант», що в перекладі означає «блукаючий». Але потім я змінила своє бачення і вирішила показати, як герой трансформується. І назвала його «Reaction», тобто «інша дія». Ця назва дуже схожа на українське слово «реакція». І дуже цікаво, що спеціально для цього концерту ми з виконавцем змінили деякі штрихи, що надало твору свіжості, і це була свого роду наша колаборація, а також реакція виконавця на мою музику. І сьогодні мені дуже цікаво, якою буде ваша реакція.